Шановні викладачі, дорогі студенти, користуючись нагодою, хочу щиро і сердечно привітати вуз, який разом зі своїми друзями закінчила в 1995 році і який сьогодні святкує свій історичний ювілей. Мене звати Симоненко Наталія, на момент навчання Гордієнко, я студентка групи Є. По закінченню Черкаського педінституту я 10 років працювала заступником директора виховної роботи Корсунь-Шевченківської гімназії, а потім викладачем та завідуючою виробничої практики Корсунь-Шевченківського педагогічного коледжу. У своєму вітальному слові хочу сказати, що сьогодні Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – це сучасний з динамічним розвитком вуз, з багатою історією і багаторічними традиціями. Протягом 100 років навчальний заклад вважають одним з провідних вишів регіону. До сьогодні велика кількість випускників нашого коледжу і багатьох шкіл району прагнуть навчатися саме в Черкаському національному університеті, в якому навчалися і ми з 1990 по 1995 роки. І за це ми щиро і сердечно вдячні всьому професорсько-викладацькому складу університету, які все робили і роблять для того, щоб підняти престиж вишу, зберегти високу планку класичної освіти в наших непростих умовах. Ми вдячні нашим викладачам, професорам Туліній Тетяні Олександрівні, Кочергану Михайлу Петровичу, Селівановій Олені Олександрівні, Киченку Олександру Семеновичу, доцентам Лідіньову Володимиру Григоровичу, Пугач Людмилі Дмитрівні, Масальській Галині Ігорівні, Підмосковних Галині Сігізмундівні, Кулішовій Людмилі Миколаївні та багатьом іншим, які прищепили нам, своїм студентам, любов до зарубіжної літератури, які дали глибокі фундаментальні знання з психолінгвістики, лінгвістики, прищепили любов до російської мови, яку продовжують з роками обирати для вивчення у якості другої іноземної мови, і студенти Корсунь-Шевченківського педколеджу, в якому я працюю, і, я впевнена, в багатьох інших. Окрему подяку хочу висловити особисто від себе нашим викладачам політології професору Богданову Володимиру Семеновичу та філософії професору Дуйкіну Василю Романовичу за прищеплену любов до своїх предметів, які я вивчала з особливим захопленням, і які мені допомогли у викладанні таких предметів, як етика, естетика в коледжі, а також у виконанні мною протягом 15 років громадських обов'язків депутата Корсунь-Шевченківської міської ради на посаді секретаря, заступника, а потім і голови постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету та фінансів. Усі випускники 95-го року вдячні нашому університету, який має багату історію, давні традиції, в якому здійснюється постійний пошук сучасних форм і методів навчання, активно впроваджуються викладачами найновіші освітні технології. Вдячні за все. Від усього нашого курсу щиро бажаю професорсько-викладацькому складу міцного здоров'я, подальших творчих успіхів, нових відкриттів і досягнень. А нинішнім студентам, серед яких є багато і наших випускників, успіхів у навчанні, наполегливості в досягненні поставленої мети, вірних друзів і цікавого студентського життя. Ще раз вітаю наш прекрасний заклад з ювілеєм, зі святом. І нехай усі наступні покоління студентів університету будуть гідні своїх попередників, а головне – викладачів, які робили і роблять з нас справжніх педагогів. Здравствуйте, дорогие сотрудники университета. От имени всех студентов, бывших студентов из Туркменистана, поздравляю вас с юбилеем. Я благодарю судьбу, что я училась именно в вашем городе, именно в вашем университете, филологическом факультете. Знание русского языка в работе и в жизни мне дало очень многое. Я сейчас в данное время работаю в различных проектах Организации Объединенных Наций, побывала во многих странах. Мы теплотой вспоминаем наших уважаемых, любимых преподавателей, часто встречаемся с однокурсниками. Вспоминаем мы Кириленко, Митричева, Василий Романович Дуйкин, Ярмоленко, Кулешовой, Курьяновой, Король, Сытник, Сушко, Боечка и многие-многие другие. Не обижайтесь, если я кого-то не назову. Многие наши однокурсники, работая в различных сферах, добились больших успехов. Еще раз поздравляю вас с юбилеем. Желаю вам процветания вашему городу, вашей стране, вашему народу и городу Черкасы. Всем-всем огромное спасибо и низкий поклон. Вітаю. У 1986 році я поступила на навчання до Черкаського державного педагогічного інституту, де згодом отримала дві професії – педагога і психолога. Мені пощастило реалізуватися в них.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати своїм викладачам, друзям, з якими навчалася, наставникам, не тільки за отримані знання, а за дружню підтримку, натхнення, за приклад творчого ставлення до своєї діяльності, що безумовно вплинуло на мою самореалізацію, кар'єрне зростання. Я знаю, що сьогодні колектив Черкаського національного університету, серед яких є мої друзі і колеги, продовжує свої славні традиції. Я хочу побажати викладачам, випускникам усіх поколінь, здобувачам вищої освіти, аспірантам, миру, добра, натхнення, реалізації всіх планів, мрій і бажань. Я знаю, що через багато років наш університет буде лідером серед вищих закладів освіти України. Мої щирі привітання. Здравствуйте, наші рідні преподаватели і студенти. Я Хаджаева Бибиджан. А рядом со мной Анмамедов Союн, мой муж. Мы учились у вас в университете. Благодаря вашему университету мы там и познакомились. Наши учителя нам стали как родные, как сестры, как матери. Вы нам дали путевку в жизнь. Благодаря вам мы достигли многого в жизни. У нас семейный бизнес. У нас два сына и одна дочка. Старший сын отучился в городе Минск, в Белоруссии. У него два диплома. Он магистр технических наук. Младший сын учится в Туркмении на третьем курсе. Университет информатики и радиоэлектроники. А дочка у нас учится в 9 классе. В то время, когда вы нам давали путевку в жизнь, мы не понимали, о чем шла речь. Но благодаря этому знанию мы добились многого. Спасибо вам, родные наши учителя. Мы вас помним, любим, вспоминаем. Хотелось бы к вам приехать, но из-за пандемии никак не получается. Помним и благодарим наших учителей Селиванову Елену Александровну, Кулешову Людмилу Николаевну, Михейцку Ларису Витальевну. Помним Сушко, Курьянову Валентину Кузьминичну, Береговскую, вела у нас старославянский язык. Профессора Тулина помним, Король. У нас такая учитель была очень веселая. Кириленку, Белоусову. Я очень ее любила. Мы вас всех вспоминаем. Извините, кого не вспомнили. Дорогие преподаватели, ждем вас у нас в гостях в Туркменистане. Будем рады, если вы приедете к нам. Мы вас поздравляем с юбилейным праздником. Желаем вам всего хорошего. Чтобы ваши силы не иссякли, чтобы вы всегда были жизнерадостными. Часто видим, общаемся с Кулешовой Людмилой Николаевной. Спасибо вам за поддержку в те времена, когда вы нам давали, когда нам не хватило внимания наших родителей. Желаю вам здоровья, успехов и удачи в жизни. Пока. Привет из Швейцарии! Поздравляю тебя, мой университет, и моих преподавателей русской филологии, которые нам дарили любовь, из года в год нас обучали и давали искорку знаний, которую мы пронесли всю свою жизнь. Я выпускница 1995 года, живу теперь в Швейцарии и обучаю своих учеников русскому языку. Люблю вас! И желаю вам всем здоровья и счастья. Начинаем. Здравствуйте, дорогие, родные, милые наши преподаватели.
студенты, поздравляем вас с столетием университета. Мы тоже учились, в 86-м году поступили, учились. И этот университет сейчас ныне университет, а когда мы учились, это был институт. Мы всех вас поздравляем, мы вас всех любим. И наши, вот когда мы приехали, наши преподаватели стали для нас, почему родные? Они нас приняли как своих сестер. Наша кураторша Лариса Витальевна Михетько, она даже когда приезжала, уезжала домой, когда приезжала в институт, она всегда приносила нам гостиниц, угощала, чем могла. И как-то вот у нас, мы как вот сестры, или они как нам мамы, мы вот вас всех-всех помним, любим и уважаем. И у нас ностальгия. Были бы те времена, мы бы туда полетели, вот к родным нам людям. Поздравляем! Успехов вам всем, преподавателям, студентам! Это была Джумамурадова Майя. В 86-м году поступили мы. Да. Это моя однокурсница Бибиджан Хаджаева. Лариса Витальевна наша кураторша была. Так что мы, она, наверное, Лариса Витальевна нас всех помнит. Мы помним наших преподавателей. Нас учила Михетько Лариса Витальевна и это Людмила Николаевна, Мусиенко, Селиванова. Мы всех помним, сейчас волнуемся и всех вот поймем по отчеству. Пока вот, чтобы это вспомнить. Всем привет и наша вам любовь. Здравствуйте, дорогие наши учителя. Здравствуйте, незнакомые нам знакомые студенты. Поздравляю вас столетием образования университета. В нынешнее время он называется университет, но когда мы учились, институт назывался 300-летие воссоединения Украины с Россией. Мы благодарны нашим учителям за ваше родительскую опеку, за любовь, за то, что вы нам дали. Мы получили в то время, мы даже не понимали, что мы получаем путевку в эту жизнь. Спасибо вам огромное.
Спасибо.